Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, я вже на воді. Сьогодні погода дещо відрізняється від вчорашньої і на відміну від теплого сонячного дня, у нас зараз мінус і сніжить. Я сподіваюся, це не повпливає на кльов судака, адже він має бути на місці, хоча і зараз за низький рівень води, але він зараз швидко починає підійматися. От, я сьогодні не сам, сьогодні зі мною Владосик. Владосик. Вже гасить, в нього вже навіть і покльовка була, на відміну від мене, я чайок пив. Ну не може бути покльовки, коли ти п'єш чайок, правильно? Правильно. Зараз будемо дивитись, що в нас тут сидить, на якій дистанції, в яких розмірах і в якій кількості. Хоч і погодку не можна назвати мега комфортною, але все ж таки, я думаю, ми якось впораємось. А на що я буду ловити і як, зараз я вам все розкажу. По порядку. Комплект в мене сьогодні наступний. Аргента UX до 28 грамів. Та що 932. 2,80 з копійками. Катуха сьогодні Калдія 4000 SC-шна. Намотаний тут Dual Hardcore 06 8-жилка. І в якості приманки, як я минулого разу зробив висновок, пошуковий монтаж, скажімо, пошуковий і монтаж для роботи за площами. Віпо 3,6 дюймів на двійничку, там 10, 12, 14, 18, дивлячись від рівня води і швидкості течії, вантажиком вольфрамовим. Адже далекий закид тут дуже-дуже буде доречним. От, зараз будемо робити перші закиди, принаймні я, Владосик вже робить. І будемо дивитись, що в нас тут є, в якій кількості, і чи є щось, і чи буде воно клювати. Власне, давайте будемо дивитись. GoPro знімай відео. О, є. Є рибиночка. Є в нас перший риб. Є в нас, друзі, перша рибка. Я навіть знаю, як вона називається. Це судак. Не повірите. І наче заліковий. Непоганий. Наче непоганий. Оп. От такий перший на сьогодні, дивіться, красень який дніпровський. Ух ти. Взяв без шансів. Як би тебе зняти? Ух ти, дивись, вже рубаний кимось. Мені цікаво, яка риба може рубанути такого судака. В нього, бачите, і пір'я покоцане, і тіло трошки коцане. Ну, друзі, напишіть, як ви думаєте, що це його рубануло і якого це було розміру. Давай. Пливий додому судачок, а ми будемо продовжувати. Хочеться зловити твоїх старших братів, батьків або навіть дідусів. Чесно кажучи, друзі, з самого ранку я не думав, що прямо так от будуть починатися покльовки, адже вода, рівень води низенький і не одразу притискає течія судака до берега. Я думав, що трошки згодом він буде підходити під берег, але, скажімо, це приємна несподіванка. У багатьох випадках судак підходить сюди, ну, скажімо, ближче до обіду. Вчора навіть я цих камінців не бачив, які оце перед носом. Вчора рівень був такий, як треба. Супервесняний.
як то кажуть, ще не вечір. Рівень, що буде стрімко підійматись. Ну і ми будемо очікувати на підйом водички, на активацію судака. Ти взяв з собою активатор кльову? Активатор. Активатор. До речі, друзі, мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви от в ці всі атрактанти, активатори кльову, там якісь спреї, якісь мазила. Що ви скажете з цього приводу? Мені дуже-дуже цікаво. Що стосовно мене, я не вірю в цю всю штуку. От я вважаю, що працює лише голова, руки і аналіз того, що відбувається в воді. Як на мене, треба швидше зрозуміти характер поведінки риби, підібрати відповідну стратегію ловлі, ну і тактично її виконувати. А що думаєте ви? Напишіть. GoPro снимай видео. О, є контакт. І зійшов. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зійшов. Буває. О, Владосик розмочився. Трошечки судак. Трошки судачок. З мого місця. Це гріх великий. Це дуже великий гріх. Не можна так. І що, лупнув чи повис? Повис? Ель класіко. Висне судачок, тому не треба поспішати з проводкою, друзі. Не треба з нею поспішати, адже можна нічого не зловити. Глибинка тут не дозволяє зробити класичну проводку, класичну там якусь сходинку. Треба трошечки уповільнювати проводочку. Що там, Владосик? Більшенький? Трошечки більшенький. Зовсім трошки більшенький. Трошечки більшенький, так. Да. Що, трошечки заліковий чи що? А? Ану, давай його, треба мірати. Ану, вище. Покажи отак, щоб красиво було. Ой, отак, отак, красиво. Який судачок гарненький. Що, міряємо? Давай мірати. Зараз, друзі, ми виміряємо цього судачка. Якщо він заліковий, то, скоріш за все, Владосик його... Владосик його з'їсть. Прям тут. Давай. Прям тут? Так, від м'яса до... Незаліковий. Незаліковий 39 сантиметрів, але красивий. Тому він відправляється куди? Правильно. Додому. Тобі сподобався? Так. Продовжуємо тоді. Сонечко вийшло, трошки стало більш комфортно, тепліше. Ну, я дивлюсь, що і вітерець також не дуже сильно дме. Приємна зараз погодка. Але все одно мороз зберігається, морозець є. Кільця трохи підмерзають, я щось
плуга потягнув з вечора, не змостив свій шнур силіконом, зробив це лише зранку. Ну, а цього недостатньо. До речі, друзі, я вам вже в відео казав, що силіконом треба обробляти безпосередньо за ніч до риболовлі. Тоді він повністю поглинається шнуром, і шнур нормально юзається, не намерзає на кільцях навіть. Ну, коротше, все нормально. Я раніше просто робив це безпосередньо перед риболовлею на місці. От, змастив шнур і все, і пішов ловити. Це неправильно. Шнур в таких випадках намерзає. От, треба робити це перед сном, перед риболовлею. О, це вже цікавіше. Давай мірить. О, ну покажи, покажи. Покажи. Ой-ой-ой, хорош, хорош. Давай мірить його. Шок-шок. Давай. Ва-ва-ва-ва. 41. А ні. Ну такий. 41,5. Що, повезло йому? Трошечки, трошки, трошки повезло. Ну, чекай, дай я зараз защіплю. Так, давай отак от зробимо. Трошки повезло судочатку. Ну да. GoPro снимай видео. Ох, як втулив з самого викиду. Самого викиду втулив на всі гроші. Іначе непоганий. Іначе дуже-дуже непоганий. О! О, це він. Це він. Хе-хе. Ох, який красунчик. Дивіться, друзі. Ух. Ух. Кайфец. Заміряємо. Зараз ми його заміряємо. І скажемо вам його довжину. Це буде, мені здається, 44. 44,5. 44. 44, друзі, це залік. Це заліковий судачок. Ух, втулив як шикарно. Втулив як треба. І на гак так повис, що без шансів, без жодних. Ось такий красень, дивіться. Дніпровський. Ну, скажу я вам, друзі, початок непоганий. Початок непоганий.
Вже залікова рибка в нас сьогодні є. Хотілося б, щоб було ще більше і більшого розміру. Адже, як я вам вже давно кажу, весна – це час трофейних риб. Час трофейних риб і час довгих палок тестом унція і більше. Зараз дуже актуальний дніпровський далекобій. Власне, чим я і займаюся. Зараз вже трошки потеплішало, шнур намерзає, але не так, як з самого ранку. Да і, власне, судачок почав більш активно клювати, рівень води здіймається. Він здіймається не так, як зазвичай, що воду штовхнули, вона йде, дуже швидко наповнюється Дніпро. Потім тримається деякий час і знов ущухає. А зараз тривалий час, водичка постійно йде підйом, постійна течія на фарватері. І судачок час від часу підходить у такі затишки, де на нього чекають наші приманки. Ще одним цікавим фактором з приводу приманок я дуже часто люблю зазначати якісь там плюси-мінуси. Є те, що у, скажімо, фішап Віпо прогонисте тіло, і під час закиду на джигрізі особливо воно складається і не суттєво створює супротив під час польоту. Це в нас суттєво подовжує викид, і шанси зростають на те, щоб зловити судака. От, наприклад, в мене ця покльовка, яка тільки-но сталася, була з самого викиду. Одно зловив, півоберта і бабах. Попав йому під носа. А якщо б закинув там метр-два ближче, то я думаю, щоб цієї покльовки не сталося. Її могло б не статися. Мені також подобаються у фішапа юшеди. Вони, ну, також судакові, прикольні. От, але їх характеристики з приводу закиду, ну, тут поступаються вони Віпо. Поступаються. От якщо б була тут суттєва глибина, там метрів з 10, і не потребувала вона далекого закиду, тоді є резон половити на юшедіки. А так як нам треба дуже далеко закидати, то тут на перший план виходить саме далекобійність. Далекобійність і щоб приманка була не замала. А Віпо вона довгенька, худенька, летить гарно і у воді створює ілюзію такого здоровенного черв'яка або піявки. Судак будь-якого розміру її надзвичайно полюбляє. І не тільки судак, там окуні, щуки, там все що завгодно. А щось наверх, бачиш, тягне? Щось тягне наверх? Ну, скоріш за все. Але все одно, знаєш, щось немаленьке. Головне, не поспішай. От у мене вчора така історія також була. Враховуючи, на якій проводці він взяв, схоже, що... Багровий? Ти мене... Якщо це не багровий, то це щось, блядь, мене. Серйозно? Да. Багровий.
Ну нічого. І вже і великий. Ну просто багровий. А багровий він завжди красивий. Ще й за фаста. Чому ти такий? Да, такий розмір. Заліковка. Заліковочка. Да, заліковка, заліковка, заліковочка. Бери його. Оп. О! О, красивий. Давай його знімемо. Давай його заміряємо. Що ж таке? Да, так вщепився, що. Без шансів, да, це точно. Заміряємо. А ну поклади його так красивенько. Отак от, да. Ну, тут да. 51. Тут 51. А зважить, якщо що. Воно ж також не завадить, правильно? Це ж півтора. Та я думаю, що до півтора. Ні, ти ба. Кіло 820. Гарний, гарний заліповий судачок. Я тебе вітаю. Так, да, друзі, дивіться, який красень. Красунчик влетів. Я теж такого хочу. Зараз буде. One hour later. Щось дуже давно не було покльовок. Дуже давно. Вже, мабуть, години півтори стоїмо без покльовок. Набігами судачок тут. Підійшов, відійшов. Можна з декількох закидів зловити декілька риб. А потім стояти півтори години без нічого. Так що в подібних місцях працює тактика вичікування. Треба дочекатись, поки зграйка або група судачків підійде на зворотню течію або на затишок. Дочекатись їх і вловити. Інколи буває, що нервів не вистачає. Але у нас з ними, слава Богу, все добре. Тому будемо вичікувати. Погода зовсім змінилась в порівнянні з ранковою. Зараз сонечко вийшло. Стало так красиво, прикольно. Але не дивлячись на це, шнурок підмерзає. Шнурочок підмерзає саме в тюльпані. Ледь-ледь-ледь, мабуть, зараз нуль. Хоча на сонечку здається, що плюс, і такий плюс нормальний. Вопрос знімай відео. Дочекався нарешті. Так чекав ту покльовку і дочекався її. Ну. Невеличкий. Невеличкий, але тим не менш приємний. Не бій, судачок, зараз додому попливеш. Це не заліковий. Це, друзі, не заліковий, маленький судачок, але взяв досить велику приманку, 3,6 віпо, ну і так взяв впевнено. Ось такий. Пливи, друже, і поклич бабусів-дідусів. 2 hours later. В команді гостей заміна. Владосіка змінив Дімон. За 200 гривень.
Місця тут продаються. Схема дуже проста. Номер картки, скидаєш 200 гривень і отримуєш координати точки, де клієнт. Да. Слухай, я тоді зараз тобі штуку закину, скажеш мені 5 точок. Добре. Тільки не моїх. Нових якихось. Дімончик тільки-но приїхав, зловив три рибинки, а я був змушений від'їхати десь на годинки дві. Ну і, власне, тільки-но повернувся. Погода зараз на вечір дуже прикольна стала. Вітру практично нема. Сонечко. Ну, майже весна. Майже весна. Як Слава Вакарчук співає, а за вікном майже весна. Ну, це і в нас така історія. Єдине, що дивіться, бачите, зі шнура я знімаю наморозь, тому що наморозь є. Зараз легкий мінус. Він так і плюсом не став сьогодні зранку. Але зранку сильно дуже шнур наморзав, зараз менше. А знімаю кожного разу по можливості зі шнура цю заморозь для того, щоб робити далекі закиди. Тому що все ж таки, як не крути, восьмижилка вона більш гідрофільна, восьмижилка більш вбирає в себе вологу. І намерзає восьмижилка більше, ніж чотирьохжилка. Але восьмижилка має дещо переваги в закиді. Тому вибір пав саме на 0,6 шнур восьмижильний. GoPro снімай відео. Нарешті дочекався. Нарешті дочекався судочка. З самого викиду, мій золотий сів. Самого викиду, мій солоденький, блін, я вже скучив за тобою. Непоганий, але не заліковий, вочевидь. Навіть міряти не буду. З'їв повністю. Міряти не буду. Швидше його назад додому. Давай, друже, пливи. Якщо б він поцікавився, ти б його за око би зловив. Я не за око. Та я шуткую. Нормально все. Гарний судак. Пускай. Пускай. Є. GoPro снімай відео. Прикинь. Але походу не заліковий, тому що дуже йде тьмяно. І зійшов, прикинь. І зійшов під берегом. Ну, прикинь. Скільки протягнув, зараза, а зійшов під берегом. Ти ба. Ну що, друзі, будемо з вами прощатись. Вже вечеріє, морозець на дворі. Кільця мерзнуть, судак не клює, судак відійшов. Ну і мені треба трошки перепочити, адже я з самого ранку тут.
Плюс ще справи були, бігав. Так що трошечки втомився. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тицніть на вподобайку. Не забувайте підписуватись на мій канал, аби не пропустити подальші відоси. Ну і, звичайно, пишіть коментарі все, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. До зустрічі тут.